Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних Російської Федерації, готових воювати. На раніше в засобах масової інформації повідомляли, що ймовірно йдеться про понад 20 тисяч осіб, чиї справи слухаються в суді. Російське видання про це повідомляє «Медуза». Повідомляється, що Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних, готових воювати. Ці особи будуть звільнені від відповідальності, якщо підпишуть контракт із Міноборони Російської Федерації або потраплять під мобілізацію. Наразі в Російській Федерації контракт з російською армією для участі у війні окупаційній в Україні могли підписувати тільки ті, хто перебуває під слідством або вже засуджений. Ну, загалом, якщо говорити про лінію бойового зіткнення, то Росія самотужки там нічого зробити не може. Про що йдеться? Про те, що безпосередньо залучені і північнокорейські офіцери, а також їхні снаряди. Через ракетний удар 3 жовтня на окуповані Росією території поблизу Донецька загинуло понад 20 військових. Серед них було 6 офіцерів з Північної Кореї. Про це повідомляє «Київпост» з посиланням на джерела у розвідці. Про це також повідомляють із своїх джерел і ресурс «Інтерфакс Україна». Офіцери з Північної Кореї прибули до проведення консультацій зі своїми російськими колегами. Ще 3 північнокорейських військовослужбовців були поранені. За повідомленнями з російських соціальних мереж, перед ракетним ударом росіяни демонстрували північнокорейським представникам підготовку особового складу до штурмових дій та оборони. Нагадаю, у червні стало відомо, що Північна Корея відправить військові, будівельні та інженерні сили для участі у відновлюваних роботах в окупованій Донецькій області вже в липні цього року. Пентагон вважав, що війська КНДР в Україні стануть гарматним м'ясом. Ну і, власне, про снаряди. Нагадаю вам, що Кирило Боданов, очільник головного управління розвідки, казав, що критичним для України і Сил оборони України є не балістика КН-23, в тому числі і від Північної Кореї, а саме кількість звичайних снарядів. Половина з-поміж близько 3 мільйонів артилерійських снарядів на рік, які використовує Росія, надходять саме із Північної Кореї. Про це пише видання The Times із посиланням на дані західної розвідки. За словами співрозмовника цього видання, який цитував розвіддані, Росія стала залежати від поставок «Іскандер» після візиту кремлівського господаря Владимира Путіна до Пхеньяна на початку року. Західна розвідка оцінює, що багато північнокорейських снарядів можуть бути несправними, але саме їхня кількість дозволила Росії досягти стабільних успіхів на полі бою. Попри це, додав співрозмовник The Times, Росія зазнає високих втрат в Україні – 1200 військових на добу, з них 480 тільки у боях за місто Покровськ Донецької області. Ну, мається, напевно, на увазі The Times на Покровському напрямку. Також, за словами посадовця, Росія наразі не в змозі одночасно захопити Покровський напрямок та відтіснити українські сили з Курської області без масової мобілізації. Але російська влада наразі на цей крок не йде. Цитуємо. Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін відступає від своєї головної мети – підкорення суверенітету України. Я не бачу жодної перспективи для переговорів у найближчому майбутньому, додало джерело. За оцінкою Південної Кореї, станом на літо 2024 року, Росія могла отримати від КНДР 5 мільйонів артилерійських снарядів. Нещодавно також з'явились докази нових поставок північнокорейських балістичних ракет Москві. Власне, 300 тисяч снарядів компанія, це, от, до речі, вже я вам хотів розповісти про забіг наперед, про снаряди, які виготовляють чехи і українці разом. Ще хочу зупинитися на корейських снарядах, північнокорейських. Суть в тому, що, нагадаю вам, що 18 вересня, 21-го, також вересня, були просто такі феноменальні прильоти по складах боєприпасів росіян. Це і в Тверській області, нагадаю вам, і також в Краснодарському краї. І після цього стало відомо, що росіяни на найближчі 3-4 місяці матимуть проблеми з снарядами на фронті. Це вже, відповідно, і кажуть бійці наші на лінії бойового зіткнення, тому що саме на цих складах зберігалося багато арт-снарядів, в тому числі, до речі, і саме снарядів з Північної Кореї.